Саме на день народження Лесі Українки не знайшлося найкращішого дня, щоб офіційно заявити, що законопроект Бужанського про мову, властиво наступ на українську мову, буде розглядатися на комітеті. Ми вимагали від голови комітету, щоб це питання зараз не виносилося, тому що в контексті соціальних збурень, зокрема збурень бездіяльністю, неправомочністю саме правової української системи, воно просто буде ще одним тригером до суспільних акцій непокори, що це взагалі не варто це питання виносити, тому що в законі про українську мову як державну прописано все дуже чітко, зрозуміло і безпідставних штрафів там немає. Тих санкцій в такому вигляді, саме як в нас, такої моделі немає в жодній країні світу. Це питання не про мову, це питання про адміністративний тиск і недосконалість того закону про мову, який був прийнятий якраз під час передвиборчої кампанії Петра Олексійовича Порошенка. Чомусь раніше вони не приймали, а потім прийняли під час саме передвиборчої кампанії Порошенка цей закон, і він тільки зараз вступає в силу. Тобто він абсолютно є невиваженим, і він є, я б сказав би, таким, який погіршить точно стан підприємництва. Я вважаю, що єдиний нормальний варіант в нашій країні – це стимули. Так, як у нас є в кіно, тобто даються квоти, дається державне фінансування. Якщо ми хочемо, щоб сфера послуг переходила на українську мову, то треба тоді давати пільги якісь. Ті, хто обслуговують українською мовою, вони отримують пільги. Все. Ви побачите, що абсолютно більше, 100% підприємців, навіть щоб 1% податку зекономити, повністю всі будуть українською мовою надавати послуги. А багато штрафів зараз було виписано і, головне, оплачено? Я думаю, одиниці, і якщо підходити тверезо, об'єктивно, спокійно підходити до цього питання, не потрібно буде навіть застосовувати. Просто якщо люди шукають на цьому хайпу, якщо люди шукають на цьому конфлікт, вони завжди знайдуть. Штрафи, без штрафів, немає різниці. А якщо ти поводиш себе гідно, якщо ти розумієш своє завдання як політик чи політикиня, ні про які штрафи і тим паче про їх скасування не буде йтись, тому що не буде потреби у цьому. Я вважаю, що питання це є питанням політичним. А я вважаю, що в цій історії для того, щоб не накаляти ситуацію, треба дати можливість 2-3 місяці максимально зробити м'який перехідний період. Комусь, можливо, треба курси, ну можна організувати курси. Комусь треба організувати ознайомлення словниками, можна ознайомлення словниками. І я не бачу тут ніяких проблем. Що в Україні, коли до тебе звертаються українською мовою, щоб ти як продавець міг обслуговувати відповідно українською мовою. Для цього не треба знань астрономічних слів, не треба знань там якихось академічних української мови. Достатньо елементарного набору слів, які дозволить тобі працювати і обслуговувати в разі, якщо до тебе звертаються українською мовою. Тому я тут не бачу ніяких проблем. Україна десятиліттями і століттями знаходилась і знаходиться під тотальним впливом і тиском Московії і Російської Федерації, яка мріє і мріє до сьогоднішнього часу асимілювати Україну. Мова – це наша ДНК, мова – це наше все. Всі країни в цьому світі захищають свою мову як основне національне надбання. Нагадаю, що закон не забороняє обслуговувати іншою мовою, чим українською. Просто українська має використовуватися першочергово. Ми розуміємо, що в комітеті, про який ви говорите, сидять представники фракції «Опозиційна платформа за життя», які системно проводять проросійську політику в українському парламенті. На жаль, це є. Але ніяких змін в це законодавство вносити не можна. І я думаю, зал підтримує нашу позицію. Штрафи мають залишатися. Так, вони мають залишатися.